Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – кейтерингова компанія «Драйв Апетит». Смачна їжа з доставкою додому та в офіс. «Драйв Апетит» – смачно, як вдома. Деталі спорту, як завжди, у цій порі в ефірі 34-го телеканалу. Вітаю! Традиційний турнір пам'яті видатного футбольного тренера Євгена Мефодійовича Кучеревського цього року виграв криворізький «Кривбас». У змаганнях взяли участь молодіжні склади 4 клубів прем'єр-ліги – Дніпра, Шахтаря, Кривбасу та Запорізького Металурга. В першому півфіналі дніпропетровці у серії 11-метрових переграли запоріжців, в іншому матчі однієї другої між Кривбасом та Шахтарем – також за пенальті перемогли донеччани, втім у фіналі прийшлося грати саме криворіжцям. Гірники знялися із змагань. Вирішальний поєдинок за Кубок Кучеревського між Дніпром та Кривбасом видався багатим на емоції, що призвело до двох видалень у кінці гри. Матч завершився нічиєю 1-1. Переможця визначали в серії пенальті, як і у півфіналі. Дніпряни реалізували два з них. Своє вагоме слово сказав голкіпер криворіжців Герман Горовий, який фактично подарував перемогу у турнірі пам'яті Євгена Кучеревського своїй команді «Кривбасу». Всі хотіли побідити сьогодні, але приз завжди достається одній команді. Спасибо опять організаторам турніру за те, що і пам'ять Євгенія Мефодіча, і організовують цей турнір. Тому хотілося б, щоб він носив регулярний характер. 34-й телеканал виступив генеральним спонсором традиційних міських футбольних турнірів «Кубок міста» серед дітей 2002-2004 років народження та «Кубок радіо і телебачення з міні-футболу». Детальніше про спортивні заходи розповідали в медіа-центрі «Дніпропост». На прес-конференції побував Павло Петренко. Кубок радіо і телебачення з міні-футболу вперше був розіграний в 97-му році. Ініціатором його створення виступили спортивні журналісти трьох телеканалів Дніпропетровська – 34-го, 51-го та 9-го. Відтоді турнір проводять щорічно, а за головний приз змагаються як професійні футбольні колективи, так і аматори. Так двічі перемагала команда Дніпропетровської обласної телерадіокомпанії. Неодноразово до фіналу виходив і 34-й телеканал. Дуже приємно, що руководство 34-го телеканалу откликнулась, поддержала вот эти турниры, выступила генеральным спонсором этого турнира, этих турниров. Кубок радиотелевидения будет разыгран даже дважды в этом году среди команд профессионалов, а также среди команд работников средств массовой информации. Вот раньше мы начинали его как журналисты, играли. Постепенно уровень организации и популярности достиг такого, что к нему стали присоединяться профессионалы, и он постепенно перерос в профессиональный турнир. С одной стороны, он вышел из таких профессиональных рамок, да, то есть всегда журналисты были активными, в том числе и в спорте, и превратился в такой достаточно мощный турнір, в якому вже участвують професіонали. Це здорово. Турнір серед телевізійних колективів планує зібрати щонайменше 6 команд. Змагання відбудеться 10 листопада. Ще раніше, 21 жовтня, за кубок поборються 4 професійні міні-футбольні колективи. Початок турніру заплановано на 12:00. Відбудеться він у Палаці спорту «Шинник». Іншим турніром, яким віднині опікується 34-й телеканал, став Кубок міста серед дітей 2002-2004 років народження. У минулий вікенд вже виявили сильнішого наймолодші команди. Підтримка дитячого спорту – це обов'язок дорослих, вважає генеральний директор 34-го телеканалу Андрій Будяк. Ми підключилися для того, щоб дійсно там вдохнути, може бути, нову життя, вже там в традиційні якісь речі, в те, щоб дитячий спорт розвивався, тому що ми багато говоримо о дитячому спорті. Ну, естественно, хотелось бы не только говорить, но еще и демонстрировать то, что он действительно может развиваться, и вот таким образом мы его стимулируем. Хто не подав заявку на участь у Кубку серед дітей, той ще може доповнити склад команд 2002 та 2003 років народження. Це можна буде зробити 19 жовтня за адресою Дзержинського, 23. Сам же турнір відбудеться 20 жовтня. У Дніпропетровську пройшов Кубок Всеукраїнської федерації з таеквондо і ТФ. У змаганнях взяли участь юні спортсмени від 7 до 13 років з усієї України. Найкращою командою турніру стала збірна Києва, почесне призове – третє загальнокомандне місце у Дніпропетровська. Кубок федерації таеквондо ІТФ – турнір традиційний. Однак у Дніпропетровську він проводився вперше. Дніпропетровськ считается одним из основных регионов по развитию тхэквондо ИТФ в Украине, имеет большие исторические традиции, больше 25 лет развивается тхэквондо ИТФ.
Существует целый ряд опытных тренеров и организаторов, которые последние лет 10 регулярно проводят турниры разного масштаба, как и областные, так и всеукраинские, так и национальные соревнования по нашему виду спорта. Тхэквондо ИТФ, и хотя и не входит в программу Олимпийских игр, но он является видом спорта, из 128, которые сегодня культивируются в Днепропетровской области, занимает лидирующие позиции в Украине. В состав сборной команды Украины Днепропетровской области входит 14 спортсменов. Наши представители участвуют во всех официальных международных соревнованиях, чемпионатах Европы и мира. На один з двох обов'язкових турнірів року – Кубок Федерації тхеквондо ІТФ – завітали 600 учасників з 24 регіонів нашої країни. Визначали сильнішого у трьох вікових групах – серед 7-8-річних, 9-10-річних та 11-13-річних спортсменів. Незважаючи на жорстку конкуренцію, у групі фаворитів від початку були й вихованці місцевих клубів та секцій. На сьогоднішній день по рейтингу у нас два клуби – «Спарта», «Київ» і «Сомбре». Харьков претендует на первое и второе место. Мы четко держим третью позицию, но готовы побороться за вторую. У підсумку дніпропетровці завершили турнір у загальнокомандному заліку на третьому рядку. Випередили їх харків'яни та кияни. Загалом наші юні майстри тхеквондо ІТФ завоювали 28 нагород. Половину з них отримали вихованці клубу «Дракон До» та тренера Олександра Борисова. Золоті ж медалі на рахунку – Владлена Достовалова з клубу «Парус», Олександра Безверхого і Даші Приходько з клубу «Кобра» та вихованців клубу «Дракон До» Олени Величко і Владислава Рудзика. І це останнє повідомлення про спорт на дану мить. Нову порцію інформації отримуєте з нашого завтрашнього випуску. Тоді побачимося. Партнер спортивних новин на 34-му телеканалі – кейтерингова компанія «Драйв Апетит». Смачна їжа з доставкою додому та в офіс. «Драйв Апетит» – смачно, як вдома.